Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. У Луцьку перекрили проспект Волі. Що там зараз роблять? Застукали зі шприцом у торговому центрі. Чоловік коловся просто в туалеті. Шалені ціни на черешню та малину на ринках столиці. Яка ситуація в Луцьку? Росія не припиняє атакувати Україну з повітря. Вже сьогодні тривога тривала по всій території нашої країни, окрім південних областей. Вибухи вкотре чули жителі Києва. Люди рятувалися від обстрілів у метро. В одному із районів внаслідок атаки спалахнула господарська будівля. Наразі відомо про 6 уламків ракет, які виявили у різних районах столиці. У Подільському районі госпіталізували одного пораненого. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Не обійшлося без ворожих атак із повітря і вночі. Вибухи пролунали у низці областей і знову ж таки у Києві. Над столицею сили протиповітряної оборони знищили понад 40 ворожих цілей. Ударів не було, однак уламки пробили дах житлового будинку у Подільському районі Києва. Інформації про жертв немає. Внаслідок атаки пошкоджені також житлові будинки та об'єкти інфраструктури в кількох районах Київської області. Загиблих та потерпілих немає. Дрони «Камікадзе» росіяни спрямували також по півдню України. Три з них знищили над Миколаївщиною, ще один над Одещиною. Ворог атакував нас дронами «Камікадзе». На жаль, за даними військових, є влучання саме уламків після збиття дрону «Камікадзе» у деякі об'єкти портової інфраструктури. Є влучання також на Хмельниччині. Окупанти вдарили по кількох об'єктах, один із них – військових. З ладу виведено 5 літальних апаратів. ВВА уточнюють дані щодо постраждалих. На Дніпропетровщині ситуація трагічніша. Там одна людина загинула, 9 поранені. Серед постраждалих – 11-річна дитина. Під обстрілом була Покровська громада Синельниківського району, повідомили в ОВА. У вогні Харківщина окупанти вдарили попередню ракетою «Іскандер» по селищу Ківшарівка Куп'янського району. Постраждали троє пенсіонерок, вагітна і двоє дітей. В селищі пошкоджено будівлю гуртожитку, два приватні будинки та газопровід. Також росіяни обстріляли село Глушківка Куп'янського району. Осколкові поранення отримала пенсіонерка. Уночі одна з російських ракет долетіла й до Львівщини. Її вдалося збити над Золочівським районом. На жаль, уламки впали на дерев'яну господарську будівлю. Вона згоріла, як і трактор, що стояв поряд. Постраждалих, на щастя, немає. У липні міг відзначити 35-річчя. 26 травня 2023 року, захищаючи Україну, загинув уродженець села Старий Мосир Голобської громади Дмитро Софронов. 8 липня йому мало виповнитись 35. Висловлюємо найщиріші співчуття близьким та родині загиблого. Розділяємо з ними біль утрати. Від сьогодні проспект Волі у Луцьку перекритий. Наразі неможливо проїхати від Київського майдану до вулиці Шопена. На центральному проспекті міста продовжують капітальний ремонт. На даний момент проводяться роботи по облаштуванню. Тобто підрядник має вкладати верхній шар асфальту, і перед цими роботами він зараз готує, піднімає на необхідну висоту люки урядових колодязів, а також рішітки зливової каналізації. От, і паралельно також підрядник працює там опори, які йдуть в мережі контактної лінії тролейбусної. Вони зараз обесточені на даний момент, тобто проводяться роботи по їх фарбуванню. Маршрутки та тролейбуси рухатимуться вулицею Глушець. Об'їзд приватного транспорту вулицями Глушець та Купарника. Точних термінів завершення робіт немає, але, як нам повідомили у міській раді, триватимуть вони не менше тижня.
Плетіння за графіком, маскувальні сітки та індивідуальні захисні костюми кікімори виготовляють атомники РС перших днів повномасштабного вторгнення. Нині військові потребують таких речей, адже там, де йдуть бої, без них не обійтися. Вдале маскування допомагає зберегти як техніку, так і життя солдатів. Доки наші захисники зі зброєю у руках боронять Україну, у нас, тих, хто в тилу, свої бойові завдання. Одне з них – це плетіння маскувальних сіток. Долучився до цієї справи колектив управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС. Робота абсолютно не складна, тому що ми розуміємо, для чого вона потрібна. Змінилося наше життя, змінився наш вклад, але не змінилися ми, не змінилась наша сутність, наш патріотизм. Перемога не дається нам легко. І сподіваюсь, ці сітки допоможуть нашим захисникам, бережуть їхнє життя. На Рівненській АЕС запровадили графік, відповідно до якого кожен підрозділ долучається до їх плетіння. Кожен з нас на своєму місці має робити те, що може робити для наближення нашої перемоги. І такі речі – це зовсім невеликий наш вклад в наближення перемоги. Тому обов'язково ми маємо долучатися. Ми таким чином намагаємось також посприяти, наблизити перемогу, допомогти нашим воїнам, аби вони під таким захистом вибороли перемогу. Маскувальна сітка для наших воїнів – як оберіг. Вони допомагають заховати світ очей ворога. Сітки роблять для техніки, для окопів, укріплень, бліндажів. Валентина Леонідівна показала техніку і клітинка за клітинкою. Поступово ми в'яжемо такий чудовий узор. Це така колективна робота, тому кожен, я думаю, хтось починає, наступний продовжує, тому виходить досить, напевно, майстерно. Спочатку повномасштабного вторгнення працівники Рівненської АЕС виготовили і передали захисникам майже 250 маскувальних сіток різного розміру, розповідає організаторка плетіння пані Валентина. Взимку ми в'язали білі сітки, зараз ми в'яжемо піксельні сітки. Хлопці просять і просять, дзвінків дуже багато. Маскувальні сітки життєво важливі на фронті, і потреба в них буде, доки триватиме війна. Весняний період, багато роботи на дачах і менше приходять в'язати. Тому прохання, будь ласка, приходьте чи в ПТУ, чи в парку, будемо в'язати сітки, тому що велика потреба. Одна маскувальна сітка – це десятки врятованих життів. Застукали зі шприцом у туалеті. Голоцько чоловік вживав наркотики в торговому центрі. Поліцейські отримали повідомлення, що в вбиральні одного з торгувальних центрів Луцька молодик у стані наркотичного сп'яніння. До того ж, у нього з собою наркотики. За вказаною адресою патрульні справді виявили чоловіка з використаним шприцом. Також у нього під час поверхневої перевірки знайшли 54 таблетки та ємкість із невідомою білою речовиною. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Шалені ціни на черешню та малину на ринках столиці. За літні ягоди у Києві просять чотиризначні суми. Відтак, більшості українцям такі покупки не по кишені. Яка ж ситуація у Луцьку? Чи є ягоди на ринках та яка їхня вартість, дізнавалася наша знімальна група. Малина та черешня по 1000, а то й 2000 гривень за кілограм. Такі ціни озвучили на ринках Києва. І це, м'яко кажучи, шокувало українців. Чи є ці ягоди на ринках Луцька і скільки за них просять, йдемо перевіряти. Найперше на ринку бачимо багато полуниці. Вартість нижча від минулорічної в цю пору – 100 гривень за кілограм. Цього року ціни скачуть то вверх, то вниз. Дешевше, то краще продаються. Всі хочуть дешевший, смачний. Слухайте, а не знаєте, малина, черешня є в нас на ринках зараз? Вже сьогодні бачила, є черешня, але теж привозна. Черешні мало, але все ж є. Перша, яку знаходимо, іспанська за 700 гривень за кілограм. Сумасшедші ціни, лучше купити м'ясо, наїздитися, вся сім'я буде сісти. Вона мусить бути така ціна, бо вона закупочна дорожча. Беруть ягоду одиниці. Кілограма в день я не продаю. Не продаю. Дуже мало, вона дорога. Києві черешні там по 1000-2000 гривень. У вас яка ціна?
А в нас є різна, бачите, смотри, яка черешня. Черешня в нас 700, 650 ящиків може бути. А черешня звідки ваша? Черешня є Греція. Греція, в нас Греція. Хто має гроші, то візьме, хто не має, то не бере. Багато беруть? Не багато беруть. А загалом багато закупили? 200-300 грам, пів кілограма, хто кілограм. Що ще? Багато закупили загалом? Чи ні, так, ні, ні. Обережно? 10 обережно, 10 ящичків. Проходимо ще кілька рядів і знаходимо черешню по 250 гривень за кіло. Закарпатська наша, українська. Наша? Хіба що може там привозна, ну іспанська, наприклад, Іспанія дорога. Ну але не 1200, ну трохи закруто. Може їм більше грошей треба. Я без поняття. Може Київ дорогий город, міняють ціни, ну до всього. Не знаю. Той теж 250, ну немало, теж дорого. Беруть люди? Да. По пів кілограма, по 200, по 300 грам беруть. Вона добра, вона дуже добра. Вона солодка, класна, без звірів поки що перша. Добра. Покупці кажуть, що ціни на ягоди, та й не тільки, справді надто високі. Раніше черешні привозили, зараз такого немає. Чекають, коли свої появляться. Половина людей, не менша половина, може купити, а більше то ні. Що скажете загалом про ціни на продукти? Ну, повишається, що ж робити. Така ситуація, що виходу наче немає. Всі хочуть жити. Я ніколи не купую. Я вам скажу, цю пору буде на городі, де буде їсти. Мені трудно щось сказати, бо я маю 3000 пенсії. То що ви можете сказати? Правда? То дуже мало. Але взяла насіння, буду ще пересівати. Ігрок, бурячок, моркву. Нереально такі ціни. Всі ждуть, коли ціни впадуть. Не по кишені нашим людям? Ні. Нема ні одного продукту, щоб він був по кишені. Яка зарплата, яка пенсія. От і все. Вибачайте, будьте здорові, хай Бог допомагає. Черешня, певняті покупці і продавці, невдовзі здешевшає. Тому хто не ласий на імпульсивні покупки, може добряче зекономити. На продуктовому ринку «Пасаж» ми знайшли ягоду лише у трьох точках. Більшість продавців поки не ризикують займатися такою на сьогодні дороговартісною черешнею. От малини на ринку ми взагалі не побачили. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. До зустрічі!